Більше тисячі учасників з'явилося сьогодні на наш забіг. Саме сьогодні четвертий забіг відбувається на локації, яка називається і сокровенна для кожного українця. Це Майдан Незалежності, центральна площа взагалі України, нашої держави. Вона відома тим, що всі виступи проти порушення наших прав українських, проти нашої свободи відбувалися саме тут. Остання революція гідності, вона теж тут відбувалася. І сьогодні ті люди, які є учасниками забігу, біжать в тому числі з іменами загиблих тут на Майдані, учасники революції гідності. Цей забіг найбільший, наймасштабніший за учасників, завдячуючи учасникам. Десь до 1500 людей. Сьогодні я взяв участь у забізі «Шануй воїна, біжу за героя». Це була хороша можливість, щоб шанувати всіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за українську державу. Дуже багато загиблих було за ці роки війни і хочеться вшанувати пам'ять кожного. Я сьогодні бігла за друга ділі бійця правого сектору, який мав 19 років, коли загинув від кулі снайпера. Це хлопчина з мого міста, товариш мого двоюрідного брата. Буду тренуватися і на наступний рік я, можливо, все ж таки зроблю 5 кілометрів, а там побачимо, можливо, йдеться. Сподіваємося, що отримаємо протягом там декілька днів загальну цифру в масштабі України, скільки людей доєдналося в цілому по Україні. Так само маємо відозви від наших громад українських, від наших побратимів з-за кордону. Це з континенту, з американського, це і США, і з Канади, і з європейського континенту, і європейські країни долучилися. Тому що для всіх тих, хто є громадянами вільної держави, відомо, що таке є воля, що таке є гідність, і що таке є пам'ять і шана, коли ти шануєш тих заслуговуючих на шану людей, як то захисників, так і родини, які втратили найдорожче, хто може бути в своєму житті.